Доброго дня, шановні вступники! Дозвольте ознайомити вас з особливостями вступу до Криворізького національного університету у 2020 році для здобуття ступеня бакалавр на базі повної загальної середньої освіти. Звертаємо вашу увагу на те, що цьогоріч ми приймаємо сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання за останні 4 роки, окрім іноземної мови. Вступ на місця державного та регіонального замовлення дозволяє вам використати 5 заяв. Розставте їх, будь ласка, правильно по пріоритетам і не забудьте обов'язково одним із перших обрати Криворізький національний університет. Кількість заяв на контрактну форму навчання не обмежений. Звертаємо також вашу увагу на те, щоб навчатися на бюджеті, ваш конкурсний бал повинен бути не меншим, ніж 125. Конкурсний бал для вступу на контракт на базі повної загальної середньої освіти повинен бути більшим за 100 балів. На спеціальності, які потребують високої суспільної відповідальності, зокрема, в нашому університеті це спеціальність «Право та публічне управління і адміністрування», ваш конкурсний бал повинен бути не менше, ніж 140. Це стосується і бюджетної, і контрактної форми навчання. Також цьогоріч розширився перелік предметів зовнішнього незалежного оцінювання, який використовується як третій. Першим і другим, як правило, є у нашому університеті українська мова і література та математика, хімія, іноземна мова або фізика. Перелік сертифікатів зовнішнього незалежного оцінювання фіксований на рівні Міністерства освіти і науки України. Зверніться, будь ласка, до відповідного додатку наших правил прийому, а також до рекламного проспекту спеціальності нашого університету, і там ви знайдете всю вичерпну інформацію з приводу того, які ж предмети ЗНО потрібні для того, щоб вступити на ту чи іншу спеціальність. Формула розрахунку конкурсного балу, про яку вже йшла мова, відображена на екрані. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що коефіцієнти характеризують вашу можливість отримати додаткові бали, якщо ви закінчували курси підготовчі при Криворізькому національному університеті і, відповідно, дивлячись на те, яку ви обираєте спеціальність технічну або економічну, ви зможете певним чином збільшити конкурсний бал. На екрані ви можете бачити величини регіонального, галузевого та сільського коефіцієнтів для різних регіонів України, які також впливають позитивно на конкурсний бал вступника. Строки прийому заяв та документів, конкурсного відбору та зарахування вступників на навчання для здобуття ступеня бакалавра на основі повної загальної середньої освіти цьогоріч у зв'язку з ситуацією, яка склалася в країні, переміщені на місяць. Початок реєстрації електронних кабінетів вступників відбуватиметься 1 серпня. З 13 по 22 серпня вступники у цих електронних кабінетах зможуть подавати заяви до закладів вищої освіти. Не забудьте, будь ласка, обов'язково серед цих заяв вказати і Криворізький національний університет. Оприлюднення рейтингового списку рекомендованих вступників, які вступають на основі результатів зовнішнього незалежного оцінювання та вступних іспитів за кошти державного або регіонального бюджету, обіцяють оприлюднити 27 серпня. Саме в цей день в своєму електронному кабінеті ви дізнаєтесь, що рекомендовані на навчання на бюджет до Криворізького національного університету. До 31 серпня ви маєте виконати вимоги для зарахування на місця державного або регіонального замовлення. Безпосереднє зарахування вступників за кошти державного замовлення відбудеться 5 вересня, не пізніше 12 години. Уже з 6 вересня вступник, який не отримав бюджетне місце, може бути рекомендований і подальшому зарахований на навчання за кошти фізичних та юридичних осіб.
Є категорія вступників, які мають спеціальні умови участі на здобуття бюджетних місць. Зверніть, будь ласка, увагу, на екрані відображена, яка категорія вступників, які складає вступні випробування. Також не менш важливим є те, що початок прийому заяв та документів від таких осіб у паперовій формі, які засвідчують їхні пільги, починається з 27 липня. Ми радимо вам до цього часу підготувати усі необхідні документи і звернутися у кабінет 332 до відповідального працівника приймальної комісії, яка перевірить усі необхідні документи, щоб ви вже змогли спокійно з 1 по 12 серпня скласти вступні випробування і чекати на подальше зарахування. Для вступу до університету у 2020 році вступники подають певний набір документів, який ви можете бачити на екрані. Ми завжди на зв'язку. Ми раді відповісти на усі ваші питання за телефонами, які ви бачите на екрані. Ми радо відповідаємо завжди на листи, які надходять на адресу приймальної комісії. І з 1 серпня будемо допомагати вам у створенні електронних кабінетів і у безпосередній вашій самостійній подачі заяв до закладів вищої освіти і, зокрема, до Криворізького національного університету. Бажаємо успіхів і чекаємо на вас!